Вже декілька тижнів Вінниця осяяна яскравими гірляндами та ілюмінаціями. Офіційно ж різдвяний новорічний сезон відкрили урочистою ходою Дідів Морозів. Колона рушила до новорічної резиденції. Тут програма не менш насичена. У вирі конфетті співають, танцюють та розважаються наймолодші вінничани. До резиденції Діда Мороза вишикувалась черга маленьких вінничан. Однак сьогодні їх зустрічає не менш важлива персона. Розмістившись на своєму троні, святий Миколай приймає дітлахів. Каже, дарувати святковий настрій не просто, але приємно. Ці чудові діточки, вони надихають, вони додають і здоров'я, і всього самого найкращого. За гарну поведінку протягом року подарунок отримала 6-річна Дана. Співає пісню про святого Миколая. Пішов Миколай лужком-бережком, святий Миколай з чарівним мішком. Маленькі сніжинки, казкові герої і цілий зоопарк звірів дарували перехожим святковий настрій. Дякуючи сьогоднішній організації такого шоу, звісно, вже з'явилося на всі 100. Вже вдома вже все зробили, вже готові Діда Мороза зустрічати, да, донечка? Новорічна резиденція працюватиме щодня – в будні з 16 до 20, а у вихідні та святкові дні – з 14 до 19. На дітлахів тут чекає Святий Миколай, а з 26 грудня по 15 січня естафету перейме Дід Мороз. Аліна Бабій, Ігор Климчук, ТНВ.